Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю. Доброго ранку, вітаю. Ця ніч була знову неспокійною, на щастя, не так масовано, але все ж таки, які результати роботи протиповітряної оборони? Ну, на цей час маємо інформацію. 3 збитих калібра, які атакували з Чорного моря, і 16 ударних дронів «Шахет» 131-136. Не всі збили сьогодні цілі, але ну, все одно роботу протиповітряної оборони можна назвати доволі успішною, тому що атакував ворог з різних напрямків, атакував з кораблів з Чорного моря, а також з шахедами з північного та південно-східного напрямку. Є робота повітряних командувань «Захід», повітряного командування «Центр» та повітряного командування «Південь». Продовжується, от бачите, фактично щодня обстріл нашої держави. Ворог з цього разу застосував невелику кількість ракет, але все ж таки випущено було 6 калібрів та 22 ударних дрони. А невелика кількість ракет – це тому, що ці ракети все-таки якось вичерпуються, чи росіяни змінюють тактику, за вашими оцінками? Ну, ми завжди це питання обговорюємо з медіа, так, всім хочеться, щоб закінчилось вже, так. Ну, як бачимо, це правда, хочеться. Щось не дуже в них закінчується, але ну, ворог продовжує їх виготовляти. Це зрозуміло, що будуть вони шукати різні шляхи щодо поповнення того арсеналу, який витратили на наш паливно-енергетичний сектор восени та взимку. Тому ракети будуть в них поповнюватися. Ну, але і таких ударів, як було восени та взимку, ну, навряд чи слід очікувати, тому що противник не може собі цього дозволити при такому масовому використанні, як було тоді. Видання Yahoo News повідомило про те, що 2 українських пілоти пройшли попередні тренувальні польоти на F-16 для оцінки спроможності навчання українських пілотів. CNN повідомляє про те, що американці начебто не будуть блокувати передачу F-16 Україні. І в зв'язку з цим хотів поцікавитися. Стандартно вважається, що пілота на F-16 треба навчати 18 місяців. Американці кажуть, що українських пілотів, які вже мають якийсь досвід, достатньо буде 4 місяці навчити, щоб отримати висококласного пілота. Ваш коментар з цього приводу. Наскільки ми здивували американців своєю майстерністю? Чи це нормально, якщо пілот уже мав досвід? Ну, бачите, мова йде, мабуть, про інтерв'ю нашого начальника авіації повітряних сил генерала Сергія Глупцова. Дійсно, британському виданню дав тоді цей вичерпний коментар стосовно цього навчання. Оцінювання відбувалося наших пілотів. Це були бойові пілоти з бойовим досвідом, з великим нальотом годин. Ну, зараз у всіх нас такий наліт годин. То сьогодні без варіантів. Всі льотчики сьогодні в бойових умовах виконують ну, надзвичайно важкі завдання, роблять героїчні речі на старій техніці, яка подекуди вдвічі старша за самих пілотів, але вони це роблять. І, власне, такі пілоти 2 пройшли тестування в Сполучених Штатах, про що говорив начальник авіації, і там на цьому тестуванні було зроблено висновки і на авіасимуляторах, і на авіатренажерах. Було оцінено, скільки їм знадобиться часу для того, щоб опанувати західну техніку, мається на увазі такий літак, як F-16. Повітряні сили раніше заявляли, те, що дійсно там до півроку потрібно, щоб ну, не лише літати це найпростіше навчитися, а от, власне, застосовувати цей літак в бою, застосовувати усі види його озброєння. Ну, тут треба більше часу. І ми казали до півроку, так, раніше. Так. Ну, наші американські партнери зробили висновки, що, можливо, і до 4 місяців буде достатньо для того, щоб от таких уже підготовлених льотчиків, як у нас, просто перенавчити. Не навчити, а перенавчити на інший тип літака. І тому в кожного пілота є своя індивідуальна підготовка. Кожен пілот по-різному буде мати якась індивідуальна програма. Хтось швидше, хтось пізніше, але льотчики вже тут готуються, якісь теоретичні речі вивчають, роблять відповідно величезні кроки у вивченні англійської мови. Це теж надзвичайно потрібна річ. Ми не забуваємо про інженерів, про офіцерів бойового управління. Навіть ті країни, які не мають сьогодні F-16 на озброєнні, такі як Велика Британія та Франція, вже запропонували свої майданчики для того, щоб навчати авіаційних фахівців, не лише пілотів. Пілоти і там можуть проходити первинну підготовку. Тому йдемо своїм шляхом, йдемо на шляху до нашої мрії отримати сучасний багатоцільовий літак, який може
докорінно змінити ситуацію на театрі бойових дій. Ну, ви от згадали про Британію. Так, є заява прем'єра їхнього, але новий очільник повітряних сил Британії, військово-повітряних сил, в інтерв'ю Sky News якраз днями сказав, що це не узгоджена була з ним заява, тому що, мовляв, підготовка українських пілотів може поставити під ризик планову підготовку британських пілотів. Мовляв, у нас не так багато місця для підготовки пілотів. Вам щось про це відомо? Я думаю, в європейській сім'ї всім знайдеться місце. Не такі вже, власне, об'єми величезні йде мова. Ми теж не можемо на сьогоднішній день одразу направити усіх льотчиків вчитися за кордон і так далі. Тим паче багато країн зголосились уже на це. Мова йде, можливо, так, про обмін досвідом, про первинну льотну підготовку в Великій Британії. Тому що, чому первинну? Бо Велика Британія має інші літаки. У них є Eurofighter Typhoon, основний літак, тому, а нас цікавить, власне, F-16. Тому, думаю, що буде якесь колегіальне рішення. Повірте, ми повітряні сили і взагалі збройні сили працюють в тісному контакті і з тісній координації наших дій з усіма нашими західними партнерами. Саме тому і командувач повітряних сил наголошував ще на симпозіумі з своїми колегами, з командувачами повітряних сил країн НАТО, наголошував генерал-лейтенант Микола Лучук на створенні тоді авіаційної коаліції. Про коаліцію винищувач вже заявив президент, будучи в турне в Європі, таким чином, щоб дійсно всі країни згуртувалися і колегіально, тобто, можливо, Україні щодо рішення з утримання літаком, а потім уже із підготовкою, а потім вже із літаками, а потім вже із озброєнням для тих літаків, тому що літаки – це одно, а на них треба воювати. Щоб воювати, потрібно і ракети, і бомби різних типів для того, щоб допомогти завоювати перевагу в повітрі і деокупувати нашу територію. Як кажуть у народі, будемо їсти слона шматочками. Дякую, пане Юрію, що знайшли час долучитися до ефіру. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, був з нами на зв'язку.